Це стаціонарна скануюча система фірми NUK Tech Company Limited, за допомогою якої перевіряють великогабаритні автівки на вантажному терміналі митного посту Ужгород на українсько-словацькому кордоні свого роду рентген для каміонів. Система ліцензійна, має санітарний паспорт. Крім того, всі оператори пройшли навчання та інструктаж. Задача оператора – виявити, побачити або виділити аномалію. Тобто, якщо воно приблизно от, ну, одна структура, да, а тут щось буде ну, не так. Тоді ми виділяємо то місто і пишемо підозра і ну, не обґрунтовуємо, а ну, звернути увагу. 10-15 хвилин йде обстеження вантажівки. Пропускна спроможність за добу в середньому 50-80 камйонів. Це дозволяє скоротити загальний час митного контролю і не проводити довготривалих та затратних операцій з розвантаження і огляду транспортних засобів. Водій транспортного засобу подає товаросупровідні документи оператору скануючої системи. Транспортний засіб разом із водієм заїжджає в бокс для сканування, покидає водій транспортного засобу цей тунель і проходить сама процедура сканування. Після того інспектор на моніторі визначає, що в даному випадку знаходиться в транспортному засобі і чи є там підозри, що там є посторонні вкладення, є предмети контрабанди або порушення митних прав. Олексій Петров проінспектував митний пост Ужгород, каже, отримав звернення від народних депутатів, що пост не працює, скануюча система навіть не введена в експлуатацію, тому вирішив перевірити факт повноцінного функціонування сканерної системи на вантажному терміналі. Приїхав на місце, розібрався сьогодні, відповів нашим народним обранцям про те, що дійсно пункт працює, функціонування цього сканера або скануючої системи я перевірив на власні очі. Вартість системи – 74 мільйони гривень. Наразі такі установки функціонують на двох митних постах краю – Тиса з грудня 2019 та Ужгород з лютого 2020 року. Не обійшлося і без казусів. Цікаві предмети у нас були предметами порушень митних правил, були і продукти харчування, і автозапчастини, і телефони, айфони. Були у нас також і виявлені шаблі, шпаги були виявлені. Це все за допомогою скануючої системи. У нас на сьогоднішній день за допомогою скануючої системи запроваджено практично більше, ніж 25 випадків протоколів про порушення митних правил.